нас в Україні дуже багато є заробітчан, які працюють за межами нашої адміністративної одиниці і за межами України взагалі десь нелегально, скажімо так. Вони не мають можливості долучити нам довідку про те, що вони за кордоном, чи з посольства, чи з консульства, і, відповідно, не можуть підтвердити факт, що вони за даною адресою зареєстровані, але фактично не проживають. Тоді в такому випадку комісія має право приймати рішення щодо зняття з нарахувань і повідомлення комунальних служб про те, що така людина дійсно не проживає, не користується послугами, відповідно, комунальні служби мають так само внести зміни в свої дані по даному домогосподарству. Для того, щоб комісія прийняла таке позитивне рішення по такій родині, необхідно скласти акт обстеження матеріально-побутових умов. Якщо це сільська місцевість, то сільська рада нам може давати, представляти такі довідки. Можна залучати депутатів, можна залучати свідчення сусідів.